Зруйнована, але не знищена. В музеї мистецтв у Кропивницькому презентували арт-проєкт, присвячений грецькій культурній спадщині. В експозиції 19 стендів із зображеннями старовинних речей античних греків, які населяли територію Приазов'я. Серед них – тканини, килими, амулети, жіночі прикраси, весільний одяг та різні предмети побуту. Це оцифровані копії експонатів, що зберігалися у фондах Маріупольського краєзнавчого музею. Оригінальні артефакти після повномасштабного вторгнення були спалені або розкрадені російськими окупантами. В Кропивницькому виставка триватиме протягом 10 днів. За словами організаторів, ініціювали проєкт, щоб познайомити людей з духовним багатством грецького етносу та його національним колоритом, а також засудити злочини росіян проти культури. Вони ж руйнують нашу спадщину чому? Щоб нічого не нагадувало, що ми українці. Так? Палять книги, руйнують храми, церкви, бібліотеки, музеї. От. Варвари, вандали. А ми зберігаємо, що показує цю цивілізаційну прірву між нами. Вони руйнують, ми зберігаємо. Музейні предмети треба берегти, тому що вони унікальні. Кожен по-своєму унікальні, мають свою історію. І для світової культури це є унікальне світове надбання.